Іграшки «Хендмейд» і унікальна виставка гудзиків. У Кременчуцькому краєзнавчому музеї відкрилась дивовижна виставка Ольги Івушкіної. Раритетні гудзики з Парижу, Китаю та Нью-Йорку можна побачити на власні очі у Кременчуцькому краєзнавчому музеї на виставці Ольги Івушкіної під назвою «Світ людини». Майстриня колекціонує гудзики протягом багатьох років і закликає інших помічати унікальність у дрібницях. Коллекционирование пуговиц называется филобутанистика. Обращаю ваше внимание, чтобы вы тоже внимательно смотрели на пуговицы, которые у вас даже где-то валяются или где-то на чем-то пришиты. Ну, потому что это интересно. А представьте, в каждой стране делают свои пуговицы, свои надписи, и каждое время рождают новые пуговицы. Треба придивлятися навіть до іграшки, навіть до якогось шматочка тканини, до того ж гудзика. Придивитися уважно, прикинути до себе і виявитися, що це цікаво, що це важливо. Та на цьому талант Ольги Олексіївни не закінчується. Близько 20 років вона власноруч створює дивовижні іграшки, які подобаються і її близьким, і справжнім поціновувачам хендмейду. Я от зараз дивлюся, як одягнена жінка, дивлюся на їх плаття, розцвітки, і от якраз дивлюся, як... чтобы можно было шить какую-то игрушку с вот такой ткани. Вот это у меня, я хотела сделать немножко сказочку Винни-Пуха. Зубушка сова, совы делала. У меня внуки очень любили котов. И они, мои внуки, выросли с моими игрушками. Відвідувачі виставки вражені майстерністю Ольги Івушкіної. Вони впевнені, що під час створення іграшок мисткиня вкладає не тільки свій талант, а й позитивну енергію. Понравилось то, что у нее разные темы, что она из каждого кусочка, там, допустим, или пуговицы, или материала, там, может сделать игрушку. Но больше всего меня впечатлило, этого-то я не знала, что она так интересно может все это преподнести. Кожна іграшка, вона неповторна. Знаєте, в магазині можна купити для своєї дитини якусь ляльку, якусь машину. І така ж машина буде у іншого хлопчика, у іншої дівчинки буде така сама лялька. А коли іграшку людина робить, це ручна робота, вона робить з якогось матеріалу вже неповторного, хтось не повторить, наприклад. Вона вкладає свою душу, навіть обличчя лялечки або мордочка якогось звіра, вона буде неповторна. Прийдіть на виставку і переконайтесь самі, що краса в деталях, і нам варто частіше помічати їх. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.